Ці першачки не зубрять правила на уроках. Вони грають в ігри і складають казки. Дощик із сонечком, дощик, з'явилося райдуга. Злилися в річку. Як називається ваша казочка? Яскраві струмочки. А математику вивчають під час підрахунку мильних бульбашок. Дякую. Вони вчаться не тільки додавати, віднімати, а також робити домашню, а й поважати своїх однокласників та дружити з ними. Вчилися завжди не ображати і допомагати, якщо ви не зможете це зробити. Треба завжди дружити. Це нова українська школа з новими методами навчання та індивідуальним підходом до кожного учня. Тож під час таких уроків вчителька використовує будь-які підручні засоби. Можете піднятися. Кому вона сподобалась? У сучасних дітей зовсім не дитячі пріоритети. Вони хочуть бути переможцями та мати багато друзів. Дитині не треба говорити, ти мусиш вчитися читати. Дитина розуміє, якщо вона не вміє читати, вона не грає в цю гру. Дитина розуміє, якщо в неї не буде цих знань з математики, вона не буде працювати в групі, в колективі, вона не хоче бути аутсайдером. Теперішні діти хочуть бути переможцями. Аби ще більше спонукати дітей до науки, Департамент освіти Закарпаття планує профінансувати ще й мультимедійні засоби для навчання. Зробимо все можливе, щоб оснащити перші класи нової української школи мультимедійними засобами або іншими засобами, в тому числі електронними, ІКТ, які допоможуть покращити роботу вчителя початкових класів. Директорка школи запевняє, що проект запровадження нової української школи підтримали всі 60 батьків. І вже з 1 вересня минулого року ці першокласники вчаться по-новому. З того часу ще жодного нарікання на успішність школярів не було. Дітки з задоволенням йдуть у школу. Батьки на сьогоднішній день претензій не мають ні до викладання, ні до інших таких форм, які ми використовуємо. Ця ужгородська школа стала однією з 4 шкіл на Закарпатті з оновленою програмою навчання і однією зі 100 в Україні. Як запевняє очільниця обласного департаменту освіти Ганна Собкова, школи готові до подібних освітніх нововведень по всьому Закарпаттю. І вже з 1 вересня поточного року першачки крають так само не за партами, а в невимушеній атмосфері будуть пізнавати науку, складаючи казки.